Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам отакі смаколики з дуже чарівного тіста. Це самоси. Ось, я хочу, щоб ви це побачили. Тісто хрустке, немов у солодких листкових язичків з нашого дитинства, пам'ятаєте? Але само воно не солодке. Тому бенгальці, а це їх кулінарний рецепт, використовують яку завгодно начинку. М'ясо, сир, овочі, солодощі, навіть плов. Тобто, самоса – універсальне блюдо. Важливий момент – самос варять в олії, точно як наші котлети по-київськи. Але це тісто майже не вбирає олію. Я зроблю самоси з курячою грудкою, з картоплею і з солодким сиром. То вони будуть майже дієтичними. Начинки багато-багато. Скаринка тоненька, хрустка. Неймовірно смачно. Долучайтесь, починаємо, не гаймо час. Друзі, що нам потрібно на самоси? Борошно, олія, сіль, вода. Ваш настрій і трошки часу. Борошно просіяли, обов'язково. Сіль. Олія. Спочатку ложечкою, а зараз вже і руками, бо так буде краще і так треба. Потихеньку додаєте водичку, потихеньку. Бо через борошно, бо воно буває різне, тому будемо дивитися і потрошку водички додаємо. Так, додаю водички ще трошки. На 600 грамів борошна має піти водички від стакану до 1,5 стакана. Отак. Точніше, я скажу, скільки в мене. Це в мене 300-грамовий стакан. Яке має бути тісто, зараз побачимо. Дивіться, яке тісто виходить. Воно плотненьке таке, як я надавлюю. Скрізь пальці не вилазить, не проходить. Це добре. І воно таке 220 грамів води йде на 600 грамів борошна. Все, добре. В холодильник відпочивати. Ось так. Пленочку прикрили в холодильник. Друзі, м'ясна начинка. Курячу грудку отварила, сіль, перець трошки за смаком. Можна цибулю, я не кладу, дітки не люблять. Краще покупний все ж таки свій. Трошечки беру завжди, свіженький є свіженький. Я за перець. М'яско порізали на шматочки і крутимо. Топлене масло, столова ложка. Так. Смажимо курку. Солимо, перчимо. Знову ж таки, смаженої цибульки можна додати, але я не буду. Взагалі використовуйте спеції улюблені на ваш смак. На цьому етапі, щоб м'яско не було суховатим, додаємо пів склянки бульйону, в якому м'яско варилося. Дивіться, хочу вам показати. І м'ягусіньке, як суфлешка. І не сухе м'яско, і не рідке. От такої консистенції вона має бути. М'яско. Ще раз, друзі, буде неймовірно смачно, якщо ви додаєте 1-2 смажені цибулі. Я цього робити не буду, через діточок, а ви дивіться самі. Картоплю в мундирі зварили, я вже її зробила, і потерти треба на терку. Натираємо. Беремо топлене масличко, ось так, ложечку. Підсмажимо на топленому масличку картопельку. Підсолимо обов'язково. Можете окремо підсмажити цибульку і разом змішати. Все. Повертаємо, де взяли. Так, картопельку. Додаємо сиру твердого. 100 грамів буквально. Ось така смакота. А сир зробився такими ниточками. Цікаво буде. І смачно. Друзі, солодка начинка. Сир, декілька сливок. У мене 3 сливки я порізала. І 2 ложечки цукру. Сливку підсмажимо
на топленому масличці. 2 ложечки. Ось так. Це досить. Цукор. 1 ложечку водички додаємо. Ось. Сиропчик тільки з'явився, додаємо нашу сливу. Смажимо 2-3 хвилинки. Розмішуємо. Шматочки сливки не в мозк, а такі гарнюські, і будуть вони дуже відчуватися приємно буде. Це буде смакота. Ось, друзі, наші 3 начинки. Картопля, м'ясо і сир солодкий. Тістечко відпочило як слід. Начинка зроблена. Ось так. На 2 частини розділимо і трошечки будемо розмішувати. 1 частинку обираємо поки. Нехай відпочиває трошки і розімнемо. Ось так. Таку ковбаску робимо. Довгеньку ковбаску. І ділимо на шматочки. Приблизно по 50 грамів, щоб були шматочки. – 450 грамів. Там і тут 9 шматочків. По 50 грам. Так і є. Це тістечко, друзі, зовсім не на наші вареники. Це інше тістечко, але буде дуже смачненьке. Воно має бути таке. От таке опругеньке. Але і м'ягеньке, але і опругеньке. Ну це не на вареники точно. І по одному будемо зараз розкатувати. Ось так. Бачите, воно не пристає ні до рук, ні до килимочка. І з цього кругляшка ми робимо 2 самосика. Ось так. Зібрати трикутничок треба ось так. Дивіться, щоб один краєшок заходив за інший. Щоб виходило в нас конусик. Ось такий конусик. Для того, щоб він тримався, трошечки водичкою змочимо края. Ось так і ось так. Беремо такий конусик. Трошечки підштовхуємо і розщепляємо. Добре. І так. Гарнюся. Ось так. Хохолочок наш такий тут. Не бійтеся, він вже не розійдеться. Це робимо з м'ясом і защіпляйте. Завернемо трошечки, прищепляю отак, будемо знати, це воно з м'яском. Ось так. Начинки треба багато. І трошечки підтягуємо тісточко. Таке тісто дуже приємно. Отримаєш задоволення від цієї праці. Бо навіть на дотик таке приємне тістечко. Домовилися, щоб солодкий буде трошечки в наш, як пірамидка. Ну що, мої дорогенькі, це перша партія. Зараз варимо і подивимося. Ось так, десь пів-літра це буде досить. Отак. Все життя, скільки пам'ятаю, люблю тісто і з тістом робити. Але це тісто просто неймовірно. Яке задоволення працювати з таким тістечком. Друзі, дивіться,
начинка в нас не сира, тому ми чекаємо тільки Каринку, по кольору дивимося і виймаємо. Дивіться, одразу хочу показати, йдуть отакі пузирьочки, це ще трошечки зарано. Пішла ж Кариночка, зараз буде. Приготуйте одразу паперовий рушничок, майже 2 хвилинки. Ось наші бульбашки з'явилися. Добре, все. І виймаємо. Більш не треба. У нас дуже тоненька шкаринка. У нас все добре. Так. Начинка готова. От так. І шкариночка добра. Виймаємо. І ще. Іди сюди, плавунець. Отак. Пішли кулечки з сиром. Обережно. Обережно. Хвилиночка. І ще півхвилинки. Масло чисте, прозоре. Тісто тримає начинку. Ми все зробили добре. До подружки. Так. Трошечки більше робимо. Будь ласочка, не печіться, бо дуже все гаряченьке. Ось так. Застигло, я вже можу в руках вам показати. Ось наш шовчик, але він не розійшовся. Тримайся, бурбулька. Ось така. Я впевнена, вони сподобаються діткам і дорослим. Ну ось, друзі, як бачите, ми з вами зробили самоси. Це справжнє диво бенгальської кухні. Буду рада, якщо цей рецепт послужить вам і ваші рідні полюблять його так, як його полюбили мої родині. До побачення! Бережіть себе! Хай вам щастить!